Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі тема. Сьогодні для вас у цій студії працює я, ведуча Юна Мітрашка, сурдопереклад Оксана Фіновська. А зима у цьому році виявилась досить щедрою на опити. Складні погодні умови в зимовий період призвели до значного погіршення стану автодоріг області та міста. Про якість наших доріг та чому таке ситуація сталася, говоримо сьогодні у цій студії. І у наших гостях сьогодні, знайомтесь, Олег Петрович Нестерук, директор комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг. Доброго дня. Раді вітати вас сьогодні у нашій студії. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що працюємо ми у прямому ефірі, тому всі ваші думки, пропозиції, запитання телефонуйте і задавайте у ефірі. Пане Олег, для початку хотілося б запитати, чим саме займається ваше підприємство, якими дорогами нашого міста опікуєтесь саме ви? Комунальне підприємство по будівництву, ремонту та експлуатації доріг виконує роботи з утримання вулично-дорожньої мережі міста Хмельницького, тобто виконує ремонт по експлуатації доріг, по ремонту доріг. Також обслуговуємо зливові каналізації на дорогах, виконуємо прибирання, очистку міста в зимовий період, очистку від снігу і посипання доріг і тротуарів протижеледною сумішю. Також підприємство виконує ще роботи по утриманню світлофорних об'єктів, утримання знаків пішохідної огорожі і нанесення або поновлення дорожньої розмітки. І на підприємстві також є цех підсобного виробництва. Це асфальтний завод, якому проведено в 2016 році реконструкцію, заміна на нове сучасне обладнання даної установки. Пане Олег, ви виконуєте роботу на 100% вулиць міста чи тільки на якійсь частині? Комунальне підприємство є підрядною організацією, і ми укладаємо угоду з управлінням житлово-комунального господарства після того, як управління житлово-комунального господарства затверджує титульні списки вулиць і проводяться в тому році проводився тендер на поточний ремонт. Підприємство приймало участь у тендері. Вигравши тендер, тоді ми укладаємо угоду з управлінням житлово-комунального господарства і виконуємо роботи по поточному ремонту вулично-дорожньої мережі. Як вже виконком затвердив, ви вже виконуєте по їх плану і графіку. Так? Скажіть, будь ласка, а які дороги у найгіршому стані в нашому місті зараз? На сьогоднішній день ми в березні-квітні місяці робили ліквідацію ямковостів на вулицях міста, в першу чергу по вулицях, там де курсує пасажирський транспорт, тобто маршрутки, тролейбуси. Магістральні автодороги – це Західна Окружна, проспект Миру, Вінницька. І далі ми вже в квітні, в кінці квітня, в початку травня перейдемо вже на поточний ремонт, тобто вже будемо повноцінно робити, ліквідовувати ті ями, які утворилися внаслідок зими. Роботи такі можна виконувати тільки за умови, що на вулиці буде середня добова температура плюс 5, плюс 10 градусів. Тому ми використовуємо потепління, тільки потепліло і вийшли також на дорогу. Але от сьогодні і завтра ми не виходили на дорогу, тому що понижена температура і несприятливі умови для виконання ремонту доріг. Пане Олег, в мене до вас запитання з особистого. От буває, їдеш дорогою, а деякі ями залатані, латочки видно гарні, а деякі ні. Чому вони лишаються? Ну, за якою логікою відбувається процес? Логіка дуже проста, тому що в цьому році після важкої зими, що було 53 цикла замерзання-розмерзання на дорозі, ми пішли по тому принципу, щоб ліквідувати великі ями, а малі лишили на поточний ремонт. Тому і такі незручності при їзді по дорогах
що великі ями зароблені, а маліше полишалися. Ну, ми це виправимо. Угу. Тобто, щоб зробити більше великих ям, лишаються менше, правда? Так, щоб більше закрити вулиць і щоб машини не били колеса, то малі лишаються на пізніше, а ліквідація йде іменно ямковості великих ям на дорозі. Дякую, пане Олег. З приводу саме замерзання погодних умов ми повернемось до цієї теми. А зараз наша знімальна група підготувала думку наших хмельничан з приводу доріг. Давайте подивимося. Багато ям. Як вам ще пояснити? Мона квадратні колеса робляться, отак, все. Мене більше не слів, я нічого не можу більше сказати. Квадратні колеса і все. Він просто кошмарний. Такі дороги, це не дороги, це направління в нас зараз. Взагалі, жах. Сам водій на машині постійно, дороги дуже погані. У мене знайомий купив машину, вже місяць не їде в Вінницю, тому що доріг немає. Як-то так. Тобто маємо транспорт, не можемо передвігатися. А от стан доріг по місту, їх нема. Вам, як журналістам, рекомендую взяти рулеточку, просто це все засняти і показати нашій владі, місцеві, обласні. Може, вони це бачать, може, вони не їздять. Ну, в них машини, правда, красивіші, сильніші. І запчасті в них, виходить, видно, дешевші, ніж нам. Отака думка подолян. Насправді я мало зустрічала людей, які б гарно відзивались про наші дороги. Ну, напевно, це в нас вже у психології та менталітеті. Розкажіть сьогодні нам, пане Олег, чому ж так відбувається, що кожного разу після зими дороги у жахливому стані? Ями, тріщини, і нерівності, і кожен рік ми спостерігаємо одну і ту саму картину. Ну, я хочу сказати, що основна причина таких доріг в місті Хмельницькому, ну і, напевно, що і по всій Україні, внаслідок того, що дуже мало виділяється коштів на ремонт доріг. Якщо взяти місто Хмельницький, то по Хмельницькому дороги, які експлуатуються вже з 70-80-х років, вони потребують капітального ремонту. По нормативних документах вони повинні пройти раз в 8 років капітальний ремонт. Ситуація в місті Хмельницькому, деякі дороги по 3, по 4, а то й по 5 капітальних ремонтів пропустили, а робиться поточний ремонт. Поточний ремонт робиться внаслідок того, що менше потрібно грошей для того, щоб ліквідовувати ту ямковість на дорогах. Ну, я вам скажу, що для порівняння, якщо взяти поточний ремонт, то на один погонний метр необхідно в тому році ми робили це десь 250-350 гривень на один погонний метр, щоб ліквідувати ямковість. А капітальний ремонт – це вже набагато більше кошти внаслідок. Ну, якщо, судячи, виходячи з проєкту на капітальний ремонт, сума може змінюватися. Ну, в середньому десь, я думаю, 600-800 гривень на квадратний метр необхідно витратити коштів. Тому йдуть на менші затрати, але в місті Хмельницькому дороги потребують капітального ремонту. Тобто ми сьогодні можемо говорити про те, що ми маємо, здобутки нашого минулого, і для того, щоб дороги були якісні, зараз треба, в принципі, все переробити. На що ми так, коштів на сьогоднішній треба день, дуже багато. На сьогоднішній день підхід не об'єм, а якість в міської ради. Тому що дороги в нас побудовані в місті Хмельницькому 60-ті, 70-ті, 80-ті роки, тоді, коли навантаженість на них і інтенсивність руху в місті Хмельницькому було значно менше, ніж зараз. У зв'язку з тим, що виросла навантаженість машин і навантаженість на саму дорогу, одежа дороги, вона не витримує. І ми можемо бачити, так як тролейбуси йдуть, і вони видавлюють колійність, роблять на дорозі, тому що основи немає. Необхідно міняти основу дороги, а тоді ложити асфальт.
А якщо ми говоримо про те, що влада цього року хоче зробити акцент на те, що на те, щоб дороги були відремонтовані і зроблені якісніше, але а не більше, так, то так. Ми можемо бачити, що цей процес буде здорожчений, дорог буде відремонтовано менше. А як це має вплинути на цього року на підприємстві ми хочемо поміняти підхід до поточного ремонту вулиць в місті Хмельницькому, відійти від ліквідації ямок, а перейти на суцільний метод влаштування асфальтобетонного покриття. Це, тобто, по поточному ремонту на довжину вулиці можна виділити 40% грошей на поточний ремонт. Тобто ми плануємо 10% грошей пройти ямковість, ями ліквідовувати, а 30% суцільним методом зробити влаштування новим асфальтобетоном суцільно. Не йти по ямках, а суцільно. Так як ми проводили раніше, нашим підприємством виконувалися роботи на Інститутській вулиці, Південний Захід шлях буд на Кам'янецькій, що брали там дорогу метрів 500-600, 800 метрів і робили суцільним методом, перелаштовували повністю асфальт. Якщо я вас правильно зрозуміла, просто сама аварійна частина якоїсь дороги буде так. Просто перестилатись повністю. Перестилятися повністю. І так потрошку буде замінена потім так. Вся. Ну, вже в залежності від витрінених коштів. Будемо йти таким шляхом, так. Угу. Дякую. Ситуація з теперішньою ситуацією на наших дорогах прокоментував там і заступник начальника управління житлово-комунального господарства. Давайте послухаємо, що на це сказав він. Це період завжди, від не тільки цього року і попередні роки, такий жахливий стан доріг, виход з зими, перехідний період, коли ще ремонтувати дороги неможливо, а сніг зійшов, мороз розтаяв і майже практично на кожній вулиці. Ми всі також, всі наші працівники, які задіяні в утриманні автомобільних доріг, не задоволені станом цих доріг. Чому? Тому що практично на кожній вулиці є пошкоджені, є вибоїни, є просадки, які потрібно ремонтувати. Ну, причиною тому, якщо взяти причину говорити, щоб не оправдуватися, але дійсно ми визнаємо те, що є, і негайно потребуємо ремонту. Причиною тому є така оцього року зима. Склалась такі зимові кліматичні умови, що за саме страшне для вулично-дорожної мережі, для асфальта, це цикли замерзло, розтаяло. У нас цього року були такі періоди, що ми по три рази на протязі одної доби посипали піском. Тобто була плюсова температура, потім беремо мороз. Знову пішов дощ, відтаяло, знову посипали. І оці от періоди цикли замерзло, розтаяло, це саме великий ворог для вулично-дорожної мережі. Поточний ремонт, ямочний ремонт доріг зараз, після того, як ми проведемо обстеження, запустимо асфальтний завод, розпочнеться вже тоді, коли настануть достатньо можливі кліматичні умови. А це вимога така, що має бути основа готова для укладання асфальту. Тобто вона має бути прогріта. Ми підготовили вже 8 бригад таких. У нас 4 бригади комунальних, 4 бригади ми залучаємо субпідрядниками, інші там підприємства і організації приватні. Це ямочний ремонт. Не спасе нас, але ми йдемо, змушено йдемо на те, щоб ми зараз перекрили, закрили ці всі вулиці, закрили ямки для того, щоб забезпечити безпечний проїзд транспорту. І далі будемо приступати вже до поточного якісного ремонту, поточного та капітального ремонту вулиць. Де саме гірший стан, ми туди на ці дороги стараємось направляти, підсипаємо сьогодні відсівом. Це тимчасове явище, то, що ми сипемо щебень, це ми самі собі якби створюємо додаткові затрати на витрати йдуть і на щебень, і на те, що зараз за колесами воно виб'ється. Але це тимчасова міра, на яку ми змушені йти для того, щоб створити якісь оці більш-менш кращі можливості проїзду. В місті Хмельницькому 545 вулиць, із них 412 на балансі нас комунальне підприємство. Це біля
2 мільйонів метрів квадратних вулично-дорожної мережі, які потребують практично 90% потребують капітального ремонту. Тому що попередньо, якщо взяти десь з 2000 по 2013 рік, капітальний ремонт вулиць виконувався по мінімуму. А міжремонтний період складає 5-6 років поточного ремонту і 15-25 років міжремонтний період капітального ремонту. Цей період ми втратили. Сьогодні коштів місто може виділити стільки, скільки ми зможемо освоїти. В минулому році ми частину коштів навіть не освоїли. Із 130 мільйонів ми виконали тільки на 113 мільйонів асфальтування. Ми не мали підрядників. Практично виконати такі обсяги робіт потрібно потужні підрядні організації, які мають досвід, які мають техніку. Не фірми, які мають печатку і бухгалтер, і директор, а фірми, які мають технічне оснащення і можуть якісно робити. Таких фірм у нас не вистачає. Капітально відремонтувати зусиль сьогодні у нас недостатньо. Ми намагаємося цього року зробити якомога більше. Нагадуємо телеглядачам, ми працюємо у прямому ефірі. Якщо вам є що сказати про наші дороги, телефонуйте 61 90 60. А ми повертаємося до розмови. Олег Петрович, вам є що прокоментувати? Я хотів підтримати слова Віталія Віталійовича, тому що так в місті необхідно робити дороги. Ми також, і я, і мої підлеглі, хочемо, щоб в місті стало краще, і ми прикладаємо всіх зусиль. Підтримуючи, сказати хочу, що в цьому році, в 16-му, ну, осінньо-зимовий період, в 16-му, в листопаді вже почалася зима. І за грудень місяць ми чистили сніг і висипали тільки за грудень місяць 4,5 тисячі тонн суміші. В загальному за період осінньо-зимовий, тобто за зиму, ми висипали 14 тисяч 100 тонн суміші. Це на дороги ми висипали. Якщо порівняти, то в 2015-му, в 2014 році ця сума не перевищувала 4,5 тисяч тонн. Тобто навантаження доріг пішло колосально цієї зими. І в зв'язку з тим, що велику кількість висипали піщано-соляної суміші на дорогу, також дав результат руйнування дороги. Тому що на вулиці мороз, замерзає вода на дорозі. Ми посипали суміші, дороги потекли, вода зайшла в шпарини і піднімає асфальт. Скажіть, а є технологія, яка максимально пристосована для наших умов, щоб наші дороги цілішими були кожної зими, щоб оцей момент перепаду температур, посипання сумішами не впливав на якість дороги? Ну, я думаю, що всі замітили, що в нас вже клімат помінявся за останні роки. Немає такого стабільного, як раніше, замерзла дорога і потім аж весною розмерзлась. Так. А в цьому році одні колапси із-за того, що за одну ніч 4 рази йшов сніг, переставав, пішов дощ, мороз 10 градусів ночі. Далі вже доходило до 16 і все рівно йшов дощ. І це намерзає і розмерзається льод на дорозі. Ми його чистимо, посипаємо. Вода йде і руйнує, замерзає всередині на дорозі, і вона руйнує дорожнє покриття. Поки ми живемо в такому кліматі, в нас весною не буде рівних доріг? Ні. Якщо ми зробимо капітальний ремонт цих доріг, то є покраще, надія, так? Зробимо капітальний ремонт, і тоді вода не буде застаюватися в тих ямках, там де латки, на стиках і так далі. Вона не буде потрапляти в дорожнє покриття, вона буде стікати. Тобто, якщо проведеться капітальний ремонт, відповідно і продовжить і життя дороги дані затрати. Дякую, пане Олег. Ще хочу таке запитання для вас сьогодні поставити. Яка складова ось фінансова самого ремонту? Да? Що туди входить? Адже багато людей думають, що кошти, які виділяються на дорогу, вони осідають в чиїхсь карманах. Так, хочу сьогодні запитати, де ж вони осідають в нас? На сьогоднішній день я наведу простий приклад. Виділа сесія міської ради на поточний ремонт в цьому році 23 мільйони 660 тисяч гривень. Для прикладу хочу сказати, що левова частка
по закупівлі матеріалів на ремонт 15 мільйонів забирає тільки бітум, який на сьогоднішній день має ціну в районі 10 тисяч гривень. Це за тонну. Також піднялися ціни і на відсів, і на щебень, який є складовою асфальту. Ну і відповідно, і зараз ціна і на газ, і електроенергія також вона впливає на собівартість виготовлення асфальту. А скажіть, а за якими технологіями вкладається в нас асфальт? Ну, тобто, є ж якісь, якщо будь-який ремонт або будівництво дороги, це все одно будівництво, на нього мають бути якісь стандарти. От за якими стандартами зараз в Хмельницькому от ви працюєте і відбувається цей самий ремонт? Ну, на сьогоднішній день наше підприємство націлене на поточний ремонт. Так, з 2011 року по 2016 рік на підприємстві ще раніше закуплено було одну німецьку фрезу, а за два останніх роки, дякуючи міській раді, купили ще дві німецькі цих фрези, що набагато покращує виконання даного поточного ремонту. Це фреза вирізає там місце, там де є ямки, вирізає з однаковою товщиною шару, знімає асфальт, після чого проливається місце бітумом для зв'язування покриття з асфальтобетоном. І тоді висипається асфальтобетон, рівняється і катком укатується асфальт. А хто взагалі обирає цю технологію? Від кого залежить? От ви кажете, до 16-го року працювали за одною технологією, бо не було, ну, фрези, так? Ні, тут тепер інше. Від чого це залежить? Було їх мало. Було їх мало. Від чого так залежить? Хто обирає, як саме ремонтуються дороги? Ви чи, можливо, ще є хтось? Ну, чи міська влада замовляє ремонт? Ні, не міська влада. Є фахівці на підприємстві, які мають відповідну освіту і згідно здобутої освіти виконуються роботи по стандартам, ті, що прийняті в загальноукраїнським. Про це я питала. Дякую, так, пане Олег. У нас є телефонний дзвінок у студії. Давайте послухаємо нашого телеглядача. Алло, доброго дня. Добрий день. Як вас звати? Ми проживаємо на вулиці Франка, 39. Так. Там спереду будинку клаптик асфальту зробили. Зараз будуть робити на вулиці Франка капітальну дорогу. А біля нашого будинку, паралельно вулиці Ватутіна, ґрунтовка як дореволюційна. 300 метрів ні разу не зроблено ніякої дороги. Самі люди щебенки насипали, а ніякої дороги ніхто ніколи не робив. Навпроти воєнної комендатури, паралельно Ватутіна, провулочок. І 300 метрів ніхто не хоче зробити тої дороги. Дякую велике за ваше запитання. Скажіть, як це питання можна вирішити? Питання я задам управлінню житлово-комунального господарства, тому що вони є замовниками проєкту на капітальний ремонт по вулиці Франка. На сьогоднішній день виконуються роботи тільки по прокладанню лівневої каналізації і почали борти там встановлювати. Можливо, в проєкті і є цей провулок. Ну, треба задати питання, може вони і прорахували в проєкті цей заїзд. Це за зупинкою, я так розумію. Так, я теж так зрозуміла. А, ну, думаю, ми дали питання, тобто відповідь на питання наших телеглядачів. Телефонуйте, питайте, ми працюємо в прямому ефірі для вас, щоб ви могли задати своє питання. А моє наступне питання до вас, пане Олег, буде таке. Окрім департаменту житлово-комунального господарства і хтось інший займається замовленням ремонту доріг, і якщо так, то як це виглядає? Управління житлово-комунального господарства є головним розпорядником коштів на утримання вулично-дорожньої мережі. Тобто управління, воно замовляє і проєкт, воно замовляє роботи по утриманню вулично-дорожньої мережі. Ми є виконавцями.
В 2011 році передали нам дороги, зробили, ну, нам надали право балансоутримувачам, але гроші йдуть з УЖКГ на утримання вулично-дорожньої мережі. Тобто, в принципі, тільки житлово-комунальне господарство замовляє, так? Так. У нас є ще один дзвінок у студію, давайте послухаємо. Доброго дня. Алло. Алло, слухаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене два питання. Давайте. Перший вопрос. Будет ли продолжаться ремонт дороги по улице Чернового, которую сделали до госпиталя? И второй вопрос. Есть ли у вас понимание того, что как только наступит тепло, тяжеловесные фуры всю работу вашу испортят? Дякуємо вам велике. Ось такий у мене вопрос. Дякую велике. Зараз ми дамо відповідь. А якщо і у вас є питання, телефонуйте до нас. Ну що, почнемо з першого питання. Давайте з першого питання по вулиці Чорновола. Конкретно я вам не можу дати відповідь, чи буде цьому році, чи не буде. Я знаю, що виготовлено проєкт на дану частину вулиці. Це від Красовського до півзавода. Оцей кусок ще мають доробити. Ну, це управління житлово-комунального господарства. Знову ж таки, питання до них. Так. Ну, а відносно навантаження на дорогу, у нас є транспортна інспекція, яка встановлює ваги, і вони, це їхній прямий обов'язок, контролюють вантажоперевезення по дорогах. До багатогабаритної транспорту ми ще повернемося. В нас є ще один дзвінок у студію, давайте послухаємо. Доброго дня. Алло, доброго дня. Доброго дня. Я б хотіла знати, коли будуть ремонтувати третю ногу. Дякую вам за запитання. Третя нога? Третя нова. Третя нова, так, вулиця. Питання в тому, що ми не заказуємо ні проєкти, ні проводимо процедуру ProZorro. Це питання до управління житлово-комунального господарства. Але бачите, який ажіотаж. Кожен хоче, щоб біля його будинку поремонтували, побудували. Взагалі в проєктах є будування нових якихось автошляхів? Ну, в проєктах є. От на новій теж там була щебенева дорога і планують, є в планах. Скільки таких доріг буде цього року? Ну, у планах, принаймні, є побудувати. Чи наперед не загадують? Я думаю, що спочатку треба провести процедуру ProZorro, щоб були учасники, і тоді можемо стверджувати, що да, будемо робити. А на сьогоднішній день зараз пообіцяти, що буде та дорога зроблена, та буде дорога зроблена. Багато факторів впливає на те, щоб її зробити. Дякую, пане Олег. Хочемо, ще наша знімальна група підготувала сюжет, в якому служба автодоріг області розказала про стан обласних саме доріг. Давайте подивимося. На балансі служби автомобільних доріг у Хмельницькій області знаходиться більше 7 тисяч кілометрів автодоріг. З них 5 тисяч – це автомобільні дороги місцевого значення і трошки більше, як 2 тисячі – це автомобільні дороги державного значення. В той рік нам було виділено фінансування у розмірі 288 мільйонів, ми їх всі освоїли, і нам вдалося за ці кошти відремонтувати поточним середнім ремонтом більше як 30 кілометрів автомобільних доріг державного значення. Цьогоріч поки що у нас планується фінансування у розмірі 192 мільйона гривень. За них ми плануємо відремонтувати 2,6 кілометра автомобільної дороги М12, окремими ділянками, це я говорю про поточний середній ремонт, і автомобільну дорогу місцевого значення Хмельницький-Миколаїв, на яку передбачено 5 мільйонів гривень, на ремонт 2 кілометрів. 135 мільйонів із цього фінансування – це на експлуатаційне утримання та на поточний дрібний ремонт. Необхідно зазначити, що вже з цих коштів ми перевиконали на цю зиму, в 2017 році, перевитратили вже 2 мільйони. Тобто, якщо не буде додаткових коштів, то ми не зможемо, як належить, підготуватися до майбутнього зимового періоду і до зимового утримання 17-18 років. Щоб експлуатаційне утримання так проводити на більш-менш нормальному рівні, це були показники 2012 року, як я зазначала, нам необхідно до 500 мільйонів щорічно. Ну, станом на сьогодні, враховуючи інфляцію, ця цифра десь складатиме 1 мільйон 800.
Працюємо у прямому ефірі, у нас ще є декілька хвилин, отож телефонуйте з вашими питаннями. А я хочу, пане Олег, щоб ви прокоментували таку ситуацію. Мережею гуляє відео, коли багато переглядів воно набирає, де дорожники кладуть асфальт під дощем, так? І друга така подія, яка збентежила Хмельницький, це коли по вулиці Зарічанській біля набережного кварталу там фура провалилась. А це наслідок чого? Це неякісні роботи, чи на це є якісь інші пояснення? Просто цікаво, щоб ви прокоментували. Хотів я сказати, що відносно першого запитання, кладуть асфальт у воду. Літом були випадки, що машину асфальту взяли, нарізали, підготували вже полотно, щоб влаштовувати асфальтобетонне покриття. Надійшла хмара, пішла гроза. Назад той асфальт асфальтний завод не забере, бо він зразу застине. Тому прийняв прораб рішення вкладати його. Хай краще його. Він буде тут лежати, ніж так. Він просто пропаде. Після того випадку прораба наказували. Другий випадок був на вулиці Зарічанській в районі Приватбанка. Також то вже багела була. Багела вже замішали десь кілограм 600 асфальта. Виложили її, виложили асфальтобетон вже в лунку, там де розробили. І надійшла хмара, пішов дощ, снігом, вода. Воду асфальт не кидали, вони кинули ще в лунку, що там води не було. Але відео засняли і споплюжили працівників. Працівники теж стараються, працюють. Я хотів би їм велике сказати дякую за те, що вони працюють. І цей рік показав те, що сюжет був облавтодора. Ми також в цьому році понесли перевитрати по поводу ямковості в місті. Багела виїжджала мало чи не кожен день, щоб ліквідовувати ті ями, які утворювалися після зими. Але рух транспорту, інтенсивність, нагрузка на дороги, дощ пішов, мороз, і дороги розбиваються. Відносно другого питання. Коли фура провалилася? Також вже журналісти смакували, що комунальники погано зробили, все в нас погано. Питання в тому, що ця дорога в нас навіть не на балансі. Хоча на нас вішали, що ми погано зробили. Ця дорога на балансі в набережному кварталі, є там ОСББ. В них була аварійна ситуація по кабелю. Визвали РЕМ, РЕМ розкопав, ліквідував аварію, засипав щебнем і ґрунтом, тоді був видно мороз. Малі машини їздили, вкатали, ніби все добре, заїжджала машина 10 тонн. І там ні асфальту не було, там був тільки була земля і щебень. І колесами передніми якраз вона попадає в цю канаву і провалюється. Потеплішало, воно розтануло і провалилася машина. Тобто там не було асфальтового покриття. Просто не заробили. Але це якісно. Не на вашій совісті, правильно? Це не на нашій совісті. Це не на вашій совісті. Цікаво прокоментувати. Ще зараз говориться про те, майже у кожному місці, що якщо підрядник неякісно виконує свою роботу, він має за свій кошт цю проблему, там, якщо дорога неякісна, він має полагодити її за свій рахунок. Скажіть, будь ласка, дуже коротко, хто взагалі займається тим, що перевіряє дороги на якість? По кожному об'єкту, наприклад, заключаємо угоду на виконання ремонту, поточного ремонту, ми зразу ж укладаємо угоду з технаглядом. Тобто виконуємо роботи, технагляд приймає, і тільки після того, за підписом технагляду, нам відшкодовують наші витрати, тобто закривають виконані роботи. Служба, яка контролює якість виконання робіт. Угу. Так як в цьому році була надто важка зима, і ми потрудилися висипати 14 тисяч тонн суміші,
ті роботи, які ми виконували в кінці, вони мали деякі ушкодження, то ми прийняли рішення, що ми за свій рахунок також при здачі технагляду будемо їх переробляти. Це вже комісійно виїжджали. Комісія складалася з представника УЖКГ, технагляду і наших працівників. Це все підраховано і ми будемо переробляти. Дякую, пане Олег, за сьогоднішню розмову. Дякую за увагу та дзвінки нашим телеглядачам. А які наші дороги будуть цього року, побачимо вже згодом. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.